Ну що, друзі, доброго ранку. Бачимо, вже в нас в студії така передвеликодня краса з'явилася. І не просто так, адже в гості до нас завітали майстрині. Це Вікторія Шрамко та Мар'яна Кенес. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Доброго. Нам неймовірно приємно, що ви прикрасили трошки нашу студію таким чудом. Розкажіть, будь ласка, як готуєтеся до Великодня? Бо я знаю, що ви готуєтеся особливо. Добре утро. Так как мы рукодельницы, мастерицы, у нас перед праздниками всегда очень много работы. Это заказы от людей, которые приобретают эти работы, это подарки нашим близким. Так как у нас есть дети, это обязательно подарки их учителям и так далее. Поэтому у нас предпраздничное время – это вот в работе. Такий приємний для нас. Мар'яна, розкажіть трошки про те, що ви з собою принесли до нас. Ну, я з собою принесла в основному роботи, виконані в техніці декупаж. Ага. Це писанки, от такі оригінальні, щоб люди могли прикрасити не тільки свої великодні кошики, а так само свої домівки. Вона ось така цікава, ця йде взагалі двостороння, вона тут йде як композиція, в ній всередині писанки, як в кошику. І з цієї сторони вона як велика просто писанка. Ось така оригінальна. Це, ну, так як люди чим далі, тим більше прикрашають свої домівки, то я думаю, це буде цікаво нашим людям. Щось нове. В мене питання до вас. Звідки береться терпіння? От на це все, я розумію, що це не одну хвилину, навіть не одну годину доводиться просидіти над цим. Ну, я б сказала, тут не потрібно терпіння. Це навпаки, мене більше заспокоює, якби релаксує. Я люблю таке робити, є куди висловити свою всю фантазію, викласти. Ну, в творчі роботи такі. Розкажіть, будь ласка, Вікторія, нам трошки от саме про ці композиції. Я бачу тут і для вина посудини, котрі в кошик кладуть. Бачите, що я найпершим ділом помічаю? Писанки, різні серветки. Розкажіть трошки про це. Так, ну я расскажу про несколько вот работ, которые я лично сделала. Вообще я работаю в разных техниках, но всегда возвращаюсь к текстилю. Это самое любимое направление, в котором я работаю чаще всего. Вот, например, есть такая курочка. Она выполнена из натуральных материалов, это хлопок. Очень важно, чтобы в наших работах были качественные материалы, потому что работа сразу смотрится по-другому. Ну и она вот в таком гнездышке находится, он тоже украшен цветами различными, пасхальная тема, яйца. Вот. Также топиарий, это другая уже техника, здесь много всего используется. Украшения, цветы, листики, зелень, и, ну и опять же текстильная птичка такая. Скільки десь часу в середньому от у вас займає виготовлення одного виробу? І, як казала пані Мар'яна, що їй це приносить задоволення. В вашій ситуації так само? Да, конечно. Я вообще начала вот этим всем заниматься, когда у меня появилась маленькая дочка. Вот когда ей стало 3 года, и у меня появилось чуть больше времени, я решила для нее делать какие-то вот такие игрушки. Начала с кукол, и потом стала дальше развивать все это. И да, я тоже во время этого всего отдыхаю, несмотря на то, что времени не хватает на все. И когда устаешь за весь день, то вечером, а я люблю еще и ночью, чтобы не отвлекали это делать. Вот, например, кстати, вот это вот сегодня ночью появилось. Свеженькое деревце топиарий. Круто. Я знаю, що буквально кілька днів тому у вас відбулася виставка оцих виробів на пасхальну тематику присвячена. Розкажіть трошки про це. Ну, у нас проходить виставка, її організували дівчата Євгенія Чобан та Тетяна Маркоза, що ми їм вдячні, що вони такі є в нас організатори. Там дуже багато наших майстрень дівчат. Ось ці писаночки – це від різних зовсім майстрень. Вони це виготовляють в різних техніках. Так само із текстиля, так само бачу із декупажа, є з ниток, з ленточок. Ну, дівчатка молодці. І це дуже хороша можливість, якби показати нашим людям, наскільки в нас талановитий край, наскільки в нас багато талановитих людей. І виставка дуже добре проходить, люди заходять, цікавляться, хто бажає для себе, може придбати там будь-яку красиву річ. В принципі, все гладко. Як давно взагалі займаєтеся, от майструєте, щось робите? І до яких свят взагалі, розумію, не тільки до Великодня, але і до інших? Можливо. Я займаюся, ну, років, я знаю, може, 10. Ну, взагалі, з чого починалося?
З чого починалося? Починалося взагалі-то з топіарів та кави. Я ще дуже люблю виліплювати різні фігури з кави, так само букети роблю з цукерок, ну, чоловікам так само подарунки там, ну, з алкогольними напоями і цукерками цікаві такі композиції. Це все починалося з того. Потім одного разу мені показали ось такі пляшки, які там виставлені, щось роблять. Я думаю, чому би мені не спробувати? Так спробувала і пішло. Круто. Розкажіть, будь ласка, яка тенденція? Чи з часом усе більше людей більше хочуть прикрашати свої будинки, свої кімнати, свої кошики? Як ви думаєте? Ну, чесно сказати, я тільки останні роки 2-3 участвую от у різних ярмарках. Ну, за ці 2-3 роки я понимаю, что да, с каждым годом все больше людей понимают и ценят все-таки ручную работу. И люди видят яркую разницу от какими-то заводскими украшениями и делают выбор в пользу все-таки ручных украшений, потому что это всегда выглядит намного лучше. І ціниться набагато краще. Так, да, і несе свою енергетику определенно. За скільки от у вас в майстрині починається підготовка до Великодня? Розуміємо, що також це заздалегідь все робиться. Да, это надо делать, наверное, еще до Нового года начинать. А к Новому году мы готовимся, начинаем летом. А у вас яка ситуація? Ну, приблизно так само, але основні ідеї, наприклад, з цими ось такими писаночками, у мене буквально прийшла ідея, коли в школу потрібна була композиція. І, ну, як моя дитина каже, мам, вся надія на тебе, ти маєш нас вразити. І прийшла така ідея, щось робити не таке ординарне, як, ну, заводське продається. І я почала ліпити з гіпсу, я виліпила з гіпсу таку основу, потім на неї вже наносила всі ці, ну, які мені подобалися, щоб виходило гарно і естетично. А ваші діти тягнуться до цього? Чи пробують? Пробують, тягнуться, тільки у мене хлопці, і вони настільки це цікаво. Так, я не уявляю, щоб хлопці сиділи, ви ліпили деревсятка, але справді дуже круто. Чесно кажучи, мені десь не вистачало рук у моєї мами таких, коли я вчилася, бо у мене все дуже з ручками, не те. Дуже класно. Чесно кажучи, мені дуже це все подобається, і тим більше, як ви думаєте, коли, наприклад, от приходить цей момент освячування Пасхи, люди йдуть до церкви, чи от хочуть вони якимось чином прикрасти свій кошик неординарно зараз? Думаю, так, хочуть, бо, ну, навіть помічаю, як багато людей дивляться в цей кошик і що, де, і як, яке цікаве, а що би новеньке на наступний рік. Ну, круто. Так, в мене ще цікавить, скільки взагалі є різноманітних технік. Ви сьогодні назвали, я навіть їх не запам'ятав, яка ваша найулюбленіша. Можливо, і по складності вони також якось відрізняються. Ну, как я уже сказала, я люблю работать с текстилем, я люблю шить. И на первом месте у меня куклы, я очень люблю шить кукол. На втором месте для меня, мне очень нравится вязать кукол. Опять же, кукол, либо какие-то игрушки, зверюшки, но больше всего люблю вот делать кукол. Хотя моя дочь в куклы не играет. Играюсь я. Чи захочете ви її до рукоділля? Ну, я ей не навязываю это все, она сама тянется к этому, но у нее, я замечаю, что у нее немножко другие увлечения, тоже вот она любит мастерить что-то, рукодельничать, но не шить. Она очень красивые делает аппликации, вот, да, какие-то коробочки, баночки, любит туда всего-всего привязать, приклеить, прикрепить, и получаются очень интересные у нее вещи. Так, це, до речі, непоганий декор якийсь до своєї кімнати чи до будинку. Да, класно. Дякуємо вам за таку цікаву розмову, за такі круті вироби. Я сподіваюся, що і справді дедалі більше не тільки закарпатців, і українців будуть цікавитися таким автентичним, класним, ручними такими роботами. Ну, а вам дякую за те, що ви сьогодні нам розповіли більше про це. Дякуємо. Прощаємося з нашими гостями, але не прощаємося із вами. Попереду все тільки найцікавіше. Обов'язково залишайтеся і не перемикайтеся.